Україна обміняє тяжкопоранених військовослужбовців, яких евакуювали напередодні з Азовсталі після стабілізації їхнього стану. Операція із порятунку решти захисників Маріуполя, які перебувають у повному оточенні на території заводу, триває. Про це повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Подробиць щодо того, на яких умовах та за якою формулою буде проходити обмін українських воїнів з Азовсталі на полонених російських окупантів, наразі немає. Російські окупанти намагаються прорвати державний кордон на Сумщині. Прориваються вони на півночі Шосткинського району в районі населеного пункту Середино-Буда, повідомив голова Сумської ОВА Дмитро Живицький. За його словами, рашисти обстріляли українську територію. Через це вдовж кордону виникли пожежі. В Охтирці на Сумщині рятувальники допомагають місцевим, які постраждали під час обстрілу російськими окупантами. Про це повідомили у прес-службі ДСНС України. 17 травня під час ворожого обстрілу ударною хвилею пошкоджені вхідні двері до під'їзду двоповерхового багатоквартирного житлового будинку, заблокувавши людей всередині. Росія влаштувала одну із наймасованіших ракетних атак на Львівщину. Як повідомив львівський міський голова Андрій Садовий, завдяки роботі протиповітряної оборони жодна ракета не приземлилася в обласному центрі. Водночас в одному із сіл Яворівського району уламки ракети частково пошкодили об'єкт залізничної інфраструктури. У навколишніх будинках вилетіли шибки, вибухи прогреміли за 20 кілометрів до кордону із Європейським Союзом. Я хочу конкретно зупинитись на тих пошкодженнях, які отримали ті чи інші об'єкти на території саме нашої громади. Так, є ушкодження в приватних будинках. Це є повибивані вікна, побиті, посічені уламками дахи, двері. Є також пошкоджений ряд бюджетних об'єктів. Це школа, садочок, амбулаторія. Вибиті вікна і підламані двері були на території нашого старостату в Старичах. Багато осколків є в населеному пункті. 13 людей поранили російські окупанти за минулу добу на Миколаївщині. Про це повідомила очільниця Миколаївської обласної ради із гуманітарних питань регіону Ганна Замазієва. Вона наголосила, що всіх постраждалих доставили до медичних закладів. Там пацієнти отримують потрібну допомогу. Наразі у миколаївських лікарнях перебувають 177 громадян, які отримали поранення і травми у Миколаївській області через злочинні дії росіян. Син чи внук кричить: бабуля, ховайся. Я бігом кухню, забігла, двері закрила, сумно, як почали тіліпати, вийшли, я кажу, в сусідки вікно розбило. А внук каже: бабуля, подивися, каже, на всі три вибито. І тільки собі до цих пор не можу до пам'яті дійти. Ворожа армія РФ завдала ракетних ударів по селищу Десна у Чернігівській області. Попередньо є кілька загиблих і багато поранених, заявив голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Кількість постраждалих внаслідок ворожої атаки та подробиці події уточнюються. Це ще раз свідчить про те, що я кажу постійно, війна не завершилась. Війна не пішла з Чернігівщини, війна не пішла з наших міст. Тому, будь ласка, звертаю до всіх мешканців Чернігівської області бути пильними, обачними і звертайте увагу на всі відповідні сигнали, які оголошують повітряну тривогу. Не ігнорувати повідомлення про повітряну тривогу та одразу ж прямувати в укриття закликали жителів столиці УКМДА. Адже загроза ракетного обстрілу Києва із боку країни-агресора не зникла. Нагадали, що повітряна тривога оголошується тоді, коли сили протиповітряної оборони повідомляють про рух ворожих літаків у напрямку повітряного простору України. Також це робиться, якщо підтверджуються запуски ракет.
В Україні можуть запровадити штрафи за порушення комендантської години, режиму світломаскування і продаж алкоголю у невстановлений час на період воєнного стану. Розмір штрафів пропонується встановити у розмірі від 170 гривень до 17 тисяч гривень. Такі пропозиції містяться у законопроєкті номер 7356. Документ зареєстровано у Верховній Раді України, але на голосування ще не виносилося. Авторами є народні депутати, переважно із фракції «Слуги народу», пише сайт «Обозріватель».